Друзі, доброго ранку всім. Я тільки проснувся. Вибачте, що вигляд в мене не дуже. Я зараз швидко їду, встановлювати пам'ятник. Вже зробили, вже виїхала група людей, ці робочі виїхали. Подзвонили мені зранку, і це зараз буду показувати, де встановлювати пам'ятник бабусі. Так що всі зараз і подивимося. Фух, настав той час. Боже, як я хочу спати. Давид вообще взагалі не давав спати. Все, вже під'їжджаємо. Де ж вони, біла газель? Казали, біла газель. Де та? Друзі, їду. Уже ось на кладбище. Чувак став пипец. Все же сейчас переїду, сейчас покажу вам. Боже, це вже поле теж починає вже в могилах. Ми там заїжджали. Йо-моє, бачите, як все позаростало. Дуже все позаростало. Десь тут. Ага, ось. Ребята приїхали. Автівку там воно поставив. Ну все, бабушка. Я її тут повбирав повністю все. Бабулька. Помагай, бо Світлана Олександровна, маленька моя. Скоро в тебе буде пам'ятник. Я для тебе твою мрію виповню, моя любима. Перекриє яму. Якщо ми сюди видвинемо, то буде кусок ями гуляти. Це десь сюди піде начало цоколя отсюди. Тут вже рядів таких. А лавочку з якої сторони ставити? А з якої ви скажете? Хочете? Та, навірно, можете з правої поставити. Дивіться, з якої сторони можете ставити? Спереді поставити. Хочете з боку поставити? Та ви скажете. Та можете, навірно, тут ось отак от справа. Буде зручно вам? Та я думаю, так, ти вже не знаєш. Через Ігор, да, набере? Не, ми наберемо. А ставить номер телефону? Не, не, а, є, все, добре тоді, хорошо. Ну, по часу це скільки приблизно? 4. А, поняв, хорошо. Хорошо, добре. Опа. Опа. Все, друзі, 4 часа буде десь установка пам'ятника. Ну, нефігово так по часу. Зараз може хоч проїду, хоч посплю. Ніка посиди з малим, я посплю чуток. І пам'ятник, сказали, будуть робити аж 4 часа. Друзі, 4 часа, я вам забув сказати, да. Аж до 4 дня десь. Ну, коротше, дофіга. Ні, мені не треба. Я потім поїду і все прийму. Вони мені подзвонять і... Я прийду, підпишу документи, договір, що в мене немає ніяких претензій, і пам'ятник готовий. На. Кожні 3 часа, в общем, даю йому цю смісь, кормимо мою нутрилоном першим. Трошки появились якісь прищики, не знаю, будемо спрашивати у педіатра вже в лікарні. Маленький пуптёныш. Ну так і міняємося, ребят. Одною рукою роблю, монтирую для вас відео. А другою рукою з ним балуюсь, тому що ну, він реально не дає взагалі нічого зробити. Зараз скажуть, а де ж мама? А де ж Ніка? Чому Женя все робить сам? Мама кросівки вичищає усі пари, я не знаю, там скільки їх, просто піпець. Дуже багато, там пар 10, мабуть, Нікіні, мої. Да. А то хто там писав? Боже мій, Женя ночі сидить з ребенком, а що ж робить Ніка? Ну, понятно, мамочки, же нужно висипатися. Да, Ніка спить ночі. Ну і тут нічого нема поганого. Ми з ней домовились, ми розгрузили повністю
наші, як сказати, розгрузили повністю наші плани по вихованню дитини, тому що я ночі за ним дивлюся. Я можу не спати ночі, зато утром сплю. Ніка висипається ночі, бо вона взагалі не може ночі проснутися, це для неї проблема. Я сплю, кормлю його і маюся ним. В принципі, він ночі нормально спить. В 6 утра я даю Ніки, і Ніка з 6 ранку вже з ним там до якогось часу сидить, я лягаю спати і сплю до, не знаю, до 12 дня, напевно. Ой, пук. Да. А це поки він отришку не зробить. Ну, ти вже закрилася. Да? Тік-тірік. Я в домі. Да. О! Оце тільки стовбик. О! Молодець. Молоде. А ви що, вже доїли, все? Ні, ще чуть-чуть. Ого. А де всі кроси, які ти маєш? Три вот, потом одни на балконе, вторые в стирке, вот еще одни у меня, и вот еще тебе надо постирать. Пипец. Получается раз, два, три. Короче, четыре. Дофига, да? Дуже багато, да? Друзі, їду вже на кладовище до бабулі. Зараз подивимося, який пам'ятник встановили. Дуже цікаво мені це побачити. Я так цього чекав. Ох, зараз їду. Мені вже позвонили, щоб я приїхав. Я вже хлопців відпущу. Якщо все добре, то тоді вам і покажу. Добре? О, йо-майо, да що ж ви, блін? А мені треба заїхати. Купив бабулі її любимі конфети, ромашка, і печиво купив. Ну що, готові подивитися пам'ятник? Зараз я вам покажу. Це такий кайф, це така красота, ребят. Ну, щоб ви бачили, дивіться. Вау! Дивіться, як красиво. Все зроблено з отакою лавочкою спеціально з каменя я зробив. Бачите, це прям з каменя. Не знаю, як вам більше б. Ну, така це кам'яна повністю лавочка. Ось такий великий плінтус. Тут буде камінці різноцвітні. Я хочу колір вибрати, щоб якийсь там чи зелений, чи якийсь красивий. Такі маленькі камінці їх красять. Сьогодні сказали, не можна це робити, не знаю чого. Ну і ось сам пам'ятник. Хочу, щоб ви подивилися. Ось такий ось красивий. Я ось з такою іще вазочкою. Ну, високий. Я тут нічого не... Ну, ось майже по підборіддя, навіть вище. Високий такий. Блін, ну такий здоровий. Що я можу сказати? Дуже класний. Зараз подивимося, бо я ще так взагалі повністю і не дивився. Помагай, бо Світлана Олександрівна. Це я ось написав. Ти моє життя, ти для мене назавжди. Моя одна рідна бабуся, відео бейбі. Спи спокійно, твій внук. Да, бабушка моя. Моя ютуб блогерша. Я тебе дуже сильно люблю. Я знайшов тільки таке фото. Ти тут сумна, я знаю, мені казали, але це не міняє погоди. Я докуплю собі камінця і зроблю тебе все. Я тобі приніс тобі конфетки, приніс тобі печиво, артек, вафельки. Знай, що я виконав свою мрію. Ух, мене ж мурашки по кожі. Люба моя, я тебе дуже сильно люблю. Я дуже сильно люблю. Спи спокійно, я завжди з тобою. Я пішов від неї. Я уйшов, бабушка, да, пішов від Наташі. Я хочу, щоб ти знала, я знаю, що ти радієш. Але зараз дуже коїться, ти була права. Але зараз таке коїться.
що краще, щоб ти цього не чула і ніколи цього не бачила. Але скажи одне, ти була, бабусінька, ти була права. Ти була права, вибач, що я тебе не послухав, вибач. Вибач мене, я... Я тебе дуже сильно люблю. Ти в мене сама краща, ти моя мама, ти в мене все. Фух. Друзі, не знаю. Не знала бабушка, що зараз коїться, що тут все відбирається. На квартиру глаз положили на твою і на ремонт, що тобі твоя дочка робила. Я нічого їм не віддам. Я тебе люблю. Ти моя, ти завжди була моя. Я тебе дуже сильно люблю. Ніка теж допомагала мені, щоб я на цей пам'ятник заробив. Жаль, що ти не знаєш її. Ти її ніколи не бачила. Бабушка, котеночок мій, в тебе родився правнук. В тебе родився твій правнук. Ти трошки не дожила. У мене дуже хороша, красива, вірна дівчина. Вона мене дуже сильно любить. Зовуть її Ніка. Жалко, що ти її не побачила. Дуже шкода. Так. Це я покладу тут печиво. Ну тут конфети теж, мабуть, треба. Я буду... Відкрию. Тепер тут можна висипати. Ой, та ви що? Все. Ось так от буде. Моя Люба. Котеночок мій. Ти мій самий-самий-самий-самий котик. Я тебе дуже-дуже люблю. Я не знаю, мені без тебе не вистачає тебе. Мені без тебе дуже тяжко. Мені без тебе дуже важко. Це моя пошана, це моя подяка тобі за те, що ти мене виростила. В тебе появився правнук. Дуже шкода, що ти не побачила його. Дуже шкода, що ти не побачила мою нову дівчину, жінку. Я її дуже сильно люблю. Вона дуже хороша дівчинка. Вона на 13 років молодша мене. Її звуть Вероніка. Вона тобі би дуже подобалась би. Я знаю. Ти би... Дуже мріяла, ти завжди дуже мріяла собі правнука від мене. Ти завжди мріяла таку дівчину, яка поряд зі мною. Вона, на жаль, не може зараз проїхати сюди, бо вона сидить з твоїм правнуком в твоїй квартирі. Я заносив до твоєї кімнати. Там є плач, там є сльози маленької дитини, там є сміх. Скоро буде сміх, він ще маленький, він не дуже улибається. Але ця квартира вже наповнена любов'ю. Той, що ти хотіла. Я тебе дуже сильно люблю. Дуже сильно люблю. Моя котечка. Ой, друзі, ось так. Я думаю, що їй би сподобалось це. Для неї це було б дуже важливо. Такий високий. Дуже високий. Прям... Все камінно, ніхіра себе. Блін, прям з каменю. Клас. Боже, як вообще класно, ребята. Ну це сіли тут. Лавочка все на двоїх, на троїх, ну вообще. Така красива ти в мене. Ти дуже в мене красива. Ти сама красива жінка в моєму житті. Я дуже сильно, я тебе поважаю, я дуже сильно люблю. Я скільки не встиг тобі ще сказати гарного, я скільки не встиг тобі показати ще гарного. Вибач мене, будь ласка.
Класно, що ви бачите, тут тепер не буде рости ніякі дерева, нічого. Я попросив, щоб закрили це повністю, тут просто насипали землю. Тут уже нічого не буде проростати. Ну, тут, звісно, дуже товста плита. Висока, піпець. Дуже товста. Ось, друзі, бачите, отакі ось камінці, типу таких. Але можна або такі, а можна десь якісь різноцвітні, там зелененькі. Ось отакі ось камінчики можна робити. І вон зелені є. Я дивлюсь, ось навіть зелені є, дуже красиво. Не знаю, кому я. Ну все зелені. Маленькі камінчики. Дуже класно. Я її теж, мабуть, тут якихось візьму сюди. Чи сірих, чи зелених. Фух. Ви знаєте, отримав прям якесь облегчення. Було дуже важко, але місія зроблена. Я зробив те, що мав зробити для неї. Це людина, з якою я прожив все життя. Ще я хочу зараз поїхати на могилку. Я думаю, може ви догадаєтесь до кого, до свого улюбленого принца, до свого того маленького янголятка, який, на якому строївся наш канал Відео Бейбі. Ви всі, я думаю, вже зрозуміли, хто. Це Хамір. Скільки вже пройшло часу, так його ніхто і не провідував. Я раз заїжджав до нього, ви помните. Зараз ще раз до нього заїду. Ух, я вже задрався плакати, коротше. Я йому купив фріскіс, ось його улюблений. Ви пам'ятаєте, що як він любив, коли йому казали Хамір, фріскіс, фріскіс, фріскіс. Як він реагував у ті ушки, ой, Боже мій, ті глаза зразу виставляв, випучував. Зараз поїдемо до Хамера на могилку. Хамер у нас отут ось захоронений, бачите, у цьому лісі. Тут ще, блін, можна потерятися, реально. Мат. Ё-моё. Ого. Як би на якусь міну не наступити. Я вже бачу те місце. О, Боже мой. Ось біля цього дерева. Боже, тут кроти поїли. Що це таке? Це чи кроти, чи криси, я навіть не розумію. Ось біля цього пеньочка. Хамірунечка, мій любий. Мій маленький котик. Я тебе дуже сильно любив і люблю завжди. Ось тут ми тебе захоронили. Тут і тарілочки стояли, куди це все насипать. Я тобі маленький просто поставлю як пошану, як подяку за те, що ти в мене був, маленький мій котик. Спи спокійно, я завжди з тобою, я тебе завжди помню. Завжди тебе помню і буду помнити. Всігда. Ти мій улюблений. Тут ми похоронили його. Прямо це пам'ятаю місце, прям, ребята, прям як зараз. Як я копав цю могилу, ви пам'ятаєте це все відео. О, Боже мой. Спи спокійно, маленький мій. Фух, аж важко. Аж важко на душі. Аж мар. Ну я пам'ятаю, до сих пор пам'ятаю, де він захоронений. Ні, не хочу. Знімається. Вона так знімає собі сторіс. Сказала, вона буде вести інстаграм. Жари мені картошку. Буде смачна жарена картошка. Що тут буде, не знаю. В общем, щось буде. Кукуруза. Все, сейчас будет история, как я кормлю своего любимого мужчину. О, это все.
Ребят, дивіться, ось така смачна картопля вийшла смажена з яйцями. А Ніка буде їсти рис з колбасою. Ні, я не їм, їм таке м'ясо. Это. И что это будет? Что это, колбаска? Да, это мама. Да. Это Никина мама так это продала. Это плов, ну, с сыром и с колбаской. Я такое люблю. И шалатик. А я так хочу картошку смаженную. Я так ей давно, блин, она ей. Пипец. И кому надо сказать спасибо, ты самая лучшая женщина? Кому? Да, кому? Ну, самой лучшей женщине тебе. Ну вот. Надо сказать, что ты заработала такую вкусную. Садись.